Середньоводянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини комунального некомерційного підприємства, Центр первинної медико-санітарної допомоги Солотвинської селищної ради Тячівського району Закарпатської області тепер має всі умови для повноцінної роботи та надання якісних медичних послуг. Ми відносилися до, до Рахівського району. І тепер, коли сталися ці зміни з об'єднаними територіальними громадами, ми почали працювати вже в Тячівській в Тячівському районі з Солотвінській ОТГ. Але ще ці ремонти. Такий капітальний ремонт нам був зроблений Рахівським районом і головою села Середні Водяне. Були пробиті кошти, там виграний тендер. Е е е е е е На першому поверсі приміщення амбулаторії проведений капітальний ремонт. Закуплені нові меблі та інвентар. В медичному закладі працюють три сімейні лікарі. Функціонує фізкабінет, лабораторія, а також денний стаціонар. Робимо аналізи, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, надаємо безкоштовні послуги фізкабінету, безкоштовні це ж, і денного стаціонару. У нас дуже гарний цей будівля. У нас на другому поверсі такі самі кімнати, як і тут, але там треба капітальний ремонт, так як зроблено на першому поверсі. Завідувач амбулаторії зазначає, що в їх місцевості є гостра потреба у створенні соціального будинку для старших людей. І в них є всі. Є умови, а головне бажання створити будинок престарілих на базі їхнього медичного закладу. Адже наразі весь другий поверх будівлі пустує. Ми би хотіли ну, дім для старших людей. Бо є проблеми, що їдуть на заробітки, залишають батьків самих. А так би ми тут все гарно організували. Село велике і людям би дали можливість заробити і санітаркам, і медичним сестрам, і лікарям можна було б ще взяти. Про наміри створення соціального будинку на базі територіальної громади розповідає староста села Середнє Водяне. Однак, де саме утворять структуру, поки не знає. На першому поверсі повністю зробилися капітальний ремонт, помінялися вікна, двері, обштукатурилися стіни, потолки, ми поставили плітку на полу. Оскільки тут майже 30 років нічого не було, то наша амбулаторія не відповідала жодних вимог. Зараз, як ви бачите, вона в дуже хорошому стані. В і є план, де іменно буде воно влаштуватися, я не можу відповідати. Але у нас є можливість на другому поверсі поміняти вікна, зробити так само капітальний ремонт для того, щоб створити ті умови для тих. Старих людей, щоб вони там могли проживати, наразі існує проєкт про виділення коштів з державної субвенції на капітальний ремонт другого поверху цієї амбулаторії. Однак рішення, в якому саме населеному пункті громади буде відкриватись соціальний будинок для старших людей, поки не прийняте.